Неприємний запах, підтоплення під'їздів. З такими проблемами через несправність каналізаційних мереж зіштовхуються жителі села Новоолександрівка, що у Запорізькій області. У нас двохетажні дома. У нас двоповерхові будинки. Каналізація – це найболючіша проблема. Запах у під'їздах був, звісно, жахливий, тому що система дуже стара, ще 60-х років випуску. І ми сподівалися на те, що нам допоможуть у цьому. Допоможе наша влада, місцева. Підтоплювало під'їзди, тому що фекалка свою міцність вже давно втратила. І люди, ми, самотужки, своїми силами збираємо гроші, шукаємо робітників, слюсаря, електрика, хто що може. Прийшли люди, розрили нам усе це, поклали нам незрозуміло які труби. Тетяна Стрижак вже 3 роки працює операторкою місцевої каналізаційно-насосної станції. Нині тут важливо виконати роботи із заміни засувок, каже жінка. Там у нас ще одне відділення є. Там у нас ще одне відділення є. Туди надходить, звідти ми викачуємо засувками. Кожного разу ми їх відкриваємо, закриваємо. Автоматики як такої немає, і ми вручну зараз працюємо. Я злажу сюди, відчиняю, вилажу, вмикаю, вимикаю, залажу, тут вмикаю. Так 4 рази доводиться бігати. Що не зробили? Мали ввести отам трубу-зворотку, усі крани, засувки нові поставити. За словами секретарки Новоолександрівської сільської ради Анжели Каніщевої, ще у 2017 році сільрада провела тендер та уклала договір з компанією-переможцем на реконструкцію каналізаційних мереж в селі. Ці роботи виконували до 2019 року. Тоді проєкт потребував коригування. В проєкт першого порядку не були включені всі житлові будинки, які знаходяться багатоповерхові, саме які знаходяться у нас на території села. Їх було підключено 6, а планувалося підключити 14. Тоді жителі села після реалізації місцевою владою першого проєкту зверталися до Державного бюро розслідувань, до прокуратури та до Головного управління Нацполіції області. 16.12 внесли Корнієнка. Тут прописано, по яким роботам, по невиконаних роботах на каналізаційній станції, державний реєстр, щоб відкрити кримінальне впровадження. Зовнішні каналізаційні мережі побудовані ще у 70-х роках. Нині вони перебувають в аварійному стані. Проблема з каналізацією у селі існує ще з 2010 року. Про це повідомив сільський голова Новоолександрівки Олександр Корнієнко. Тендер у нас, по-моєму, був. Вони виграли 9 мільйонів 400 тисяч, тому вони виконали робіт на 8 мільйонів орієнтовно. Основна маса робіт з цих 8 мільйонів – це все-таки напірний колектор. Це 12,5 кілометрів укладеного пластикового водопроводу. Це основний вид роботи, який був передбачений з реконструкції каналізації. І основна маса фінансування пішла на це. Також були передбачені роботи з заміни всередині з'єднувальних труб між колодязями. І, звісно, реконструкція самої КНС-ки. Це було передбачено роботи вентиляції, витяжка, насоси, тобто електрична частина. Не 9,5 мільйонів, а 8. І ці 1,5 мільйони мали піти на ці роботи, саме які стосуються КНС-ки. Чому на КНС-ці зупинилися, не почали її робити? Бо у нас додалося 6 будинків і 5-поверхівка. Вже у квітні цього року відбувся тендер. На сесії сільської ради розглядали питання внесення змін до бюджету. Депутати за це питання не проголосували. За словами Анжели Каніщови, це ж питання сільський голова Новоолександрівки виніс і на сесію, що відбулася 25 травня. Того ж дня відбулося засідання сільської комісії житлово-комунального господарства. Саме на ній депутати і заветували розгляд депутатським корпусом цього питання на подальшій сесії. 27 травня мені особисто стало відомо про те, що Олександр Юрійович без погодження із депутатами уклав договір підряду із приватним підприємством «Модест», яке стало переможцем тендерної процедури, і цей договір уже опубліковано на головній сторінці «Прозоро». Ми на комісіях щодо будівництва вартістю, яке було там розроблена документація, повністю все будівництво комісія наша ЖКХ відхилила. І на сесію дане питання не виносилося. Корнієнко Олександр Юрійович самостійно підписав даний договір на будівництво мереж без погодження сесії. Корнієнко наш обійшов жителів, обійшов депутатів, обійшов всіх. 53 мільйони, ви представляєте, які суми? 9 вже закопано, нічого не зроблено, плюс ще 53, яких немає на нашій раді в налічі.
За словами Олександра Корнієнка, на початку цього року за проєктом отримали експертний звіт. Після цього почалася тендерна процедура. Сума додаткових робіт складала 53 мільйони гривень. По-другому би не вийшло, тому що по-іншому б не вийшло, тому що є проєкт, почата робота, незавершене будівництво. Є аварійні ділянки. Це п'ятиповерховий будинок, це школа, це садочок, це КНС-ка, це двоповерхові будинки. Пройшла процедура і за законодавством я був зобов'язаний підписати договір з організацією переможцем, щоб уникнути судових витрат з боку переможця. З урахуванням того, що фінансування не було визначено, депутати так не підтримали до з'ясування. Тому було передбачено у нас залишок фінансування при прийнятті бюджету на 20-й рік, і ми профінансували до кінця року. Згідно з вимогами договору бюджету, договір було укладено на 1000 гривень. 28 травня депутати Новоолександрівської сільради подали звернення до Державного бюро розслідувань України та прокуратури Запорізької області щодо законності дій сільського голови Олександра Корнієнка. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.